У гостях Наталка Струк, ведуча, що говорить Великий Львів на телеканалі НТА. Доброго ранку тобі. Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку усім слухачам радіо «Вголос». Слухай, вчора, звичайно, була така подія, були роковини, так, Майдану. Це була топ-тема, знаємо, що обговорювали і що говорить Великий Львів. І знаємо, що були дотичні теми, про які теж говорили. Якщо так коротко зараз анонсувати, так, про що будемо говорити у найближчі 20 хвилин? Цими днями ми якраз згадуємо ті події, які були на Майдані у 2014-му, а саме протягом 18-го, 19-го і 20-го лютого якраз загинула та Небесна Сотня, ті герої, про яких ми постійно згадуємо і не можемо не згадувати в нашій програмі. Ми щороку намагаємося цим подіям присвятити ефір, тому що важливо про це говорити, важливо владі ставити запитання, чи є покарані і коли будуть реальні вироки суду по цих людях. І, зрештою, аналізувати, які є наслідки того всього, що було 7 років тому. Тому що я, знову ж таки, повторюсь, що всі події в нашій державі, вони взаємопов'язані. Те, що ми маємо тепер, це наслідок того, що було і в ті роки. І як ми ці роки прожили, і що кожен з нас так вклав в це поняття революції гідності для себе. Це, якщо так філософськи починати нашу розмову, а, звичайно, що в програмі намагалися обговорювати найважливіші події і починали наш ефір якраз із теми, яка надзвичайно актуальна для наших людей, це і для нас усіх, це вартість тарифів, зокрема на газ. І якби підставою для цього стало рішення Львівської обласної ради, яка звернулася до Кабінету міністрів у вівторок з проханням, що ми хочемо, аби нам передали на баланс громаді газорозпредільні системи. Тобто ті труби, фактично, по яких газ рухається до наших осель, рухається до Львова, на Львівщину. Тому що, якщо вони будуть в нашій власності, якщо вони будуть власності громади і якогось комунального підприємства, яке для цього створиться, то, відповідно, є підстави вважати, що ми зможемо це краще контролювати. По-перше, робити ціну прийнятнішу до людей, а по-друге, просто це контролювати, і це вже добре. Григорій Козловський, депутат Львівської обласної ради, був у нас в студії, він є головою профільної комісії, яка цим займалася. Давайте послухаємо їхню аргументацію, чому вони вважають, що це актуально зараз. Бабця, яка підвела газ 80-ті роки, на сьогоднішній день, наприклад, пішла, нарубала собі дров, її теж за доставку рахують. 80% тих труб належить на сьогоднішній день державі. Нас поставили в такі умови, де ми самі повинні за свої кошти збудувати, довести до своєї хати газ, потім ті труби безплатно віддати великим монстрам. Після чого вони нам ще рахують за доставку по тим трубам, які ми зробили, газ. Ну, але це стало відомо тільки зараз, що це взагалі, це ж давно відомий факт, так, що навіть бабця, яка там пале дровами, може платити. Але зараз є нова обласна рада, і до них з цими ж проблемами звертаються громадяни, вони виходять з протестами і під обласну раду, і в принципі на вулиці, і депутати починають думати, що з цим робити, що ми можемо людям запропонувати, і з'явилось таке рішення. Віталій Крутяков доєднується до нашого ефіру, привіт тобі. Доброго ранку, дивіться. Доброго ранку усім. Дивіться, тут є історія дуже важлива. Це ж також велика політика. Ми дуже часто, навіть в наших ефірах, грішимо тим, що ми говоримо про якісь такі високі матерії, або про високих політиків з антирейтингом чи позитивним рейтингом, і забуваємо про те, що життя складається не з того, що лише прокоментувати, що там робить божевільний Кива у парламенті. Та насправді на життя людей це не впливає, от на щастя, ніяк. От ніяк там різноманітні киви не впливають на життя людей. А оце безпосередня політика і те, що зараз робить в обласній раді, мені здається, є важливим кроком, тому що намагаються консолідувати навколо цієї ідеї і ще досі напрацьовують. От давайте зараз ще раз коротко послухаємо Козловського, як ця ідея з'являлася, як вона напрацьовувалася, тому що це важливо. Це великий шлях і довгий шлях. Але якщо є ціль, то цей шлях можна подолати. Цей документ ми напрацьовували порядка 3 тижнів. Ми залучали дуже фахових спеціалістів, в тому числі діючих працівників Львівгазі, які самі обурені цим процесом і давали нам геть професійні консультації. Якщо ви подивитеся цей документ, він, напевно, є хорошим таким шпаргалкою для інших областей. Беріть і використовуйте. Ну так, власне, ми вчора також спробували долучити інші області до обговорення. Ця ініціатива вже є в різній степені підтримана в інших західних областях. І, власне, я думаю, що якщо ті всі західні області об'єднаються і в єдиному
пориві будуть вимагати у центральної влади справді передати ці газотранспортні мережі в комунальну власність, то інших варіантів не буде. Ми вчора вмикали пана Головка, це голова Тернопільської обласної ради. Давайте послухаємо, що в Тернополі про це думають. Якщо ми разом будемо об'єднувати свої зусилля, виступимо проти тих паразитів на чолі Коболєва і НАК «Нафтогазу» і уряду, які сьогодні ведуть неправильну політику. Тому я згоден і готовий до співпраці разом. Я думаю, що наша обласна рада разом з вашою, і я думаю, і Франківська обласна рада нас підтримують. Також у нас були представники з Чернівців, правильно, депутат місцевий, і він сказав, що вони вже навіть якийсь процес почали. Тобто це треба розуміти, що це не подія одного дня, це не так легко зробити. Це системне рішення, до якого, по-перше, от зараз звернулися, має бути реакція Кабінету міністрів, а далі мають бути якісь конкретні дії також ради. І вже в цьому напрямку там наша рада, зокрема, працює, тому що це треба і аудит проводити, і щось аналізувати, і думати, кому потім це віддати в підпорядкування. Тобто не одного дня, але зрозуміло, що процес почати, і тут якраз важливо, що депутати про це засвідчили також і в прямому ефірі, і ну на всю Україну про це заявили, і це теж якось їх, я думаю, стимулюватиме до того, щоб не залишити це на півдорозі. І якраз Кучеренко, який є експертом в цій галузі, він вмикався до нас з Києва, і він ну дуже добре зреагував на цю ініціативу, і давайте послухаємо його, що він сказав. Я вам раджу просто обов'язково крок за кроком, щоб у вас була дорожня карта. Фахівці, не тільки технарі, не тільки технічні працівники Львівгазу, розумієте, Львівоблгазу, а саме правники, які розуміють весь цей спектр проблем. І вперед пробуйте, це буде ну такий експеримент, є за що боротися. Тому що для звичайних українців це дуже складне запитання. Тобто зрозуміло, за що ми там платимо, то тобто, не зрозуміло, що, за що ми платимо, зрозуміло, скільки ми платимо. Ми платимо багато, а за що ми платимо, ну нам ніхто не пояснює. Тому що не заплатиш, буде борг, який потрібен. Потім буде покрити. Ну, насправді це не зрозуміло, тому що у нас є транспортування цього газу якимись трубами. Так? Скільки там відсотків, куди йде, ніхто ж не пояснює. І тут питання в тому, що якщо буде створена, і це депутати в нашій студії також говорили, якщо буде створене комунальне підприємство, то хоча б є можливість його якимось чином контролювати. Бо зараз Львівгаз може контролювати сам себе. І якщо ти замовляєш експертизу якості того газу, який в тебе вдома є, то знову ж таки його проводить Львівгаз. Складно перевірити. Вони ж, знаєте, я нічого не стверджую, але, знаєте, сам на себе в розслідуванні ніхто виходити не буде. І навіть якщо буде неякісний газ потрапляти до наших домівок, то Львівгаз, який буде проводити, там, умовний Львівгаз, чи там Тернопіль газ, Івано-Франківськ газ. Я вам так скажу, про якість газу зараз, мені здається, і мова не йде. Тому що от згадайте себе, згадайте своїх родичів, чи хтось з вас замовляв якусь експертизу на якість газу. У нас газ є, ну і добре, що він є. Ну, горить, правда? Та й горить. Да. А наскільки він якісний, наскільки ми справді, ну, тобто, ми маємо розуміти, які цифри, і те, що є монополісти, воно нічого доброго з цього немає. З точки зору політичного, багато є нюансів технічних, про що говорив Кучеренко, але от з точки зору політичного, крок, який зробила Львівська обласна рада, це дуже важливо, і от Руслан Кошулинський, власне, десь підсумував з точки зору політики. Те, що сьогодні зробила Львівська обласна рада, точно є правильно і точно є показово. Тільки таким чином, коли місцеві органи влади, до них люди йдуть, не до Києва їдуть, до місцевих органів влади. І тоді органи місцевого самоврядування можуть спільно, докупи, об'єднавши свої зусилля, потиснути олігархічну систему. Ну от. Це був лейтмотив. До нас ще вмикався, вже зараз не будемо, аби не затягувати, слухати Олег Синютко. Він каже, що ну насправді з Європейської солідарності народний депутат, що це важлива боротьба проти... Ми роками говоримо, що в Україні треба побороти олігархів. От роками кожна наступна влада, яка приходить, і навіть якщо її очолюють іноді олігархи, все одно всі говорять, що ми мусимо побороти олігархат, і тоді Україна заживе дуже добре. Угу. І справді, ми ж розуміємо, що Україні нічого не бракує, але в нас є неймовірно багаті люди, яких нема в жодній країні Східної Європи, а можливо і Європи. І... Але це одиниці, так? І чомусь в нашого північного сусіда Росії є оці олігархи. Ми чомусь не чуємо про супербагатіїв Словенії чи Словаччини. Але попри це, що у цих країнах, чи Чехії, умовної Чехії, немає супербагатих людей, середній клас, оця більшість, живе набагато краще. І це правильно. Тобто, і якщо історія з облгазами буде першим кроком,
на шляху до здолання олігархату у нашій державі, ну десь мусять відбуватися якісь процеси, тоді, можливо, ці процеси запустяться і в інших сферах, які також монополізовані тими самими олігархами. Воно, бачите, знову так виходить, що Захід намагається вийти. Знову таки все починається, як Львівщина, Тернопільщина, Франківщина, Буковина, так? Ми ще додаємо зараз туди, що Буковина теж там задумується над цим питанням. Мені здається, це важливо, тому що зараз ми плавно переходимо до теми Революції Гідності, але сходу України набагато, на жаль, і це наслідки багаторічної пропаганди з Росії, набагато легше нав'язати якусь історію такої покірності. Ну, от в принципі, все добре, те, що ми Максим говорили. Ну, є газ, є обласкаті. Якось заплатили через якісь субсидії, ну окей. В холодильнику щось є і є, і хай так і буде, хай буде спокійно. Ну, це психологія холодильника, так, яка не працює, на щастя, на заході України. Ми розуміємо, що ситуативно там десь пережити місяць, другий, третій, так не працює. Ми західники і львів'яни в першу чергу, мені так здається, завжди хочемо міняти державу. Якщо держава рухається не в той бік, ми ж бачимо, що, умовно кажучи, дуже часто в нас критикували поганий президент Зеленський, і там в наших ефірах деякі персонажі, такі як Ірина Фаріон чи Остап Дроздов, обзивали президента Зеленського. Я взагалі от зараз з тим закриттям каналів починаю побоюватися. Але тим не менше, закрили три канали. Президент Зеленський, молодець, намагаються закрити блогера Шарія. Ну, президент Зеленський молодець. Ну, це нормальна історія, тобто ми вміємо критикувати владу і вміємо погоджуватися, якщо влада нормальна, тому що в нас більшість українських президентів все ж проходять оцю якусь певну еволюцію, коли вони, можливо, не зовсім є там державниками, і сподіваємося, що Зеленський на п'ятий рік свого правління буде значно більшим державником, ніж на перший рік свого правління. Бачиш, ти вже заговорив про п'ятий рік, тому що багато хто, пам'ятаєте, півроку тому ще не пророкував, що Зеленський буде 5 років. Слухайте, в нас президентами України, я ще таку коротку ремарку, ці державницькі перевороти свідомості відбуваються навіть після того, коли вони вже не є президентами України. Я зараз про Леоніда Макаровича Кравчука, який коли там входив в цю тристоронню мінську контактну групу, казав, що з росіянами треба розмовляти, з ними про щось можна домовитися, а зараз привселюдно виходить в ефір всіх каналів, каже, з росіянами неможливо ні про що домовлятися, з ними неможливо ні про що взагалі домовитися. А що мені сподобалося Кравчука, де що чув, я просто зараз пішов в іншу тему, потім ідемо до Революції Гідності. Кравчук каже, я ніколи не міг подумати, Кравчук, який був в одній партії з Медведчуком, нагадаю, зараз він каже, я ніколи не міг подумати, що в Україні є стільки внутрішніх ворогів. От він почав працювати і зрозумів. Ну, добре, що зрозумів. І це недаремно, що ми в наших програмах говорили про те, що Зеленський, чи націоналіст Зеленський, ми ставили навіть таке запитання нашій аудиторії. Цікаво, і я не знаю результатів. Ну, це було після рішення про закриття каналу. Якщо я не помиляюся, то все-таки люди відповідали в більшій мірі, що ні, але були ті, хто вважає, що він в тому напрямку рухається. Але там вже була, ну, така, знаєте, невелика різниця, тобто там, чи став президент Зеленський націоналістом, чи стане там, умовно відповіло ні, 57%, я цифр зараз не пригадаю точно, але плюс-мінус. А умовно відповіло, що так, він став вже там 43%. Я думаю, там проведеться опитування в грудні, там буде 99, що ні, а один, що так. Ну, так. І тому одне рішення цікаво. Може дуже змінити, цікаво, так? Що може бути там на п'яту річницю його президентства. Він має стояти біля Бандери в нас у Львові і казати, що це просто наш герой. Ну так, знаєте, фантазуємо, напівжартуємо. Так, хоча з іншого боку, там перейменування вулиць у Києві, це вже інша, та? Тобто, ну, побачимо, тема, як буде це розгортатися, так? Тому що зараз справа в суді, і дійсно суд якби скасував рішення про те, що це має бути проспект Бандери, але все одно судова тяганина і все залишається так, як є. Ми в програмі, звичайно, що говорили про події річної давнини, про Майдан, про розстріли на Майдані, які відбувалися в лютому. І от я хочу сказати про цю пасіонарність західняків. В нашій студії ми в цій другій частині програми зібрали практично усіх людей, які були на Майдані, які були там в активних подіях. Більше того, я скажу про цих деяких людей, вони вижили там на Майдані, тому що хтось з них втратив руку. Був хлопець, який отримав важкі поранення, він довго лікувався, проходив реабілітацію, ледве ходив, зараз ходить, все, слава Богу, добре. Була дружина загиблого пана Дегдаловича з Львівщини. Був хлопець, якому тоді на Майдані було 15, зараз він вже дорослий, юнак,
Бузнак, який фактично був під обстрілами, і якщо, можливо, пам'ятає хтось відео, де він такий синій касті дзвонив своїй мамі і казав, що мама, я тут, я тебе люблю, я зараз, ну, він з татом був на Майдані, але просто відео було дуже емоційне, бо могло статися всяке в цей момент. Звичайно. Якщо послухати цих людей, які були тоді там, і зараз от вони прийшли до нас в студію про це говорити, вони всі абсолютно, ну не те, що жодного розчарування в них нема, жодного якогось шкодування за те, що вони оце зробили, пожертвували, ну фактично своїм здоров'ям. Ну слухайте, бути без руки тепер, і цей чоловік сидить і каже, а я не хочу плакати, я не хочу страждати, я не хочу казати, що щось було погано, я хочу казати, що ми там перемогли на цьому Майдані, тому що звичайні люди, об'єднавши і зійшовшись на головній площі нашої столиці, фактично реально дали відсіч цим озброєним в омбундируванні цілій системі тодішній, політичній. І ну, це насправді дивовижно, коли за цим спостерігати, коли дивитися на їхні реакції, коли їх слухати. В нас студія просто завмирала від їхніх історій і просто ну, не знали, як реагувати. Оплески, можливо, недоречні, але це оплески підтримки їм. Тобто, і для мене це все, і я думаю, що наша аудиторія, яка це дивилася, розуміє, що оце і є цим проявом того, що тут ніхто здаватися не збирається і ніколи не здасться. Як би важко не було. Як би важко не було те, що ми дійсно кожного разу мусимо згадувати тих, хто гине зараз далі на Сході. Вчора ми згадували Тараса Матвієва, мого однокурсника факультету журналістики, який був на Майдані, який і працював там, і був активним учасником. Вчора в нього просто було день народження і загинув через 6 років на Сході під кулями ворожими від Російської Федерації. Це все надзвичайно важливо, і надзвичайно важливо про це пам'ятати, говорити і все-таки розуміти, що би не відбувалося, хто би не був президентом, чи це буде Зеленський, чи це буде хтось інший, ми не плануємо про це забувати. Давайте послухаємо, власне, Андрія Жупника, який був у нашій студії. Це людина, яка на Майдані в ці страшні дні 7 років тому, з 18 по 20 лютого, коли відбувалися найбільші розстріли, втратила руку. І що важливо, Жупник, я не знаю, хто його назвав в нашій студії, ну хтось використав цей термін, що він потерпілий Майдан. Він сказав, я не потерпілий. Ми все одно перемогли. Я хочу нагадати, ми перемогли. Це є велике диво, що звичайні громадяни, не військові загони, взяли, перемогли, перемололи ту систему. Ми перемогли, але не вони. Так, тимчасово 7 років вони тягнуть гуму і показують, що ніби там винних не покарати, давайте перепишемо підручники. Мені байдуже на їхню думку, тому що ми перемогли. Дуже важливо і дуже прикро, що такі люди, які вчора сиділи в нашій студії, які боролися за цю Україну, яка в нас зараз є, такої би не було точно. Точно. Вони не зуміли в тій великій і правильній кількості, правильній пропорції побороти політиків і війти в цю політику і творити державу ну, далі. Ну, бачиш, вони не політики. Вони тому що не політики, ця історія так. Договорняків, і це зараз стосується абсолютно усіх, я думаю, політичних сил. От прості люди перемогли, а далі прийшли більш досвідчені політики, які зуміли, знаєте, отак десь там криво-косо, але тим не менше зайняти державні посади. І оця хвиля Майдану, ну зайшов окей. Ну, там були люди, які зайшли в Верховну Раду, там умовний Парасюк зайшов. Але чи не став він таким самим політиком, як усі решта? Знаєте, на жаль, український, тут ще інша історія, там Козак Гаврилюк, проста людина увійшла в політику, але наш політиком, він, ну, він сильний, він вміє перемолювати людей, так, переламувати тих людей. І якщо вони були там чесними активістами, то вони як мінімум просто в тому самому парламенті стають, от як Козак Гаврилюк, просто ну ніким не стають. Так? А Україною далі в великій степені рулять договірники, і це проблема. Це проблема, але що з нею далі робити? Ну ми розуміємо, що це загальноукраїнська тема. Ми мусимо перед виборами вдумуватися, за що ми голосуємо. За гарні гасла, за гарні обіцянки чи за фахових людей. Тому що навіть, як сказала Наталя, пасіонарна Західна Україна все одно вона голосує там. Ну, по-різному голосує. 800 та, людей в Дрогобичі за Шарія проголосували.
Ну, просто, що в людей 800 в голові? 800 де сам? На Другобичі. Другобичі? Так, хтось назвав цю цифру в наших, нашій студії, ми просто були шоковані. Так. І ми говоримо про Шарія, якого зараз хочуть, ну, якби звинувачують в держзраді, так? Але я от просто думаю про те, що, знаєте, це ж ми багато також говоримо про реванш в наших ефірах, про те, що ця вся проросійська історія, вона там піднімає голову, і на цих каналах це було видно, і у блогах, зокрема, цих людей, про яких ми теж згадуємо. В нас в студії тепер з'явився стовп ганьби, куди ми вішаємо фотографії. Ну, таких людей з антиукраїнською позицією, так? Яких можна вважати зрадниками України, тому що вони роблять або дивні заяви, або десь, ну, зовсім дивно себе поводять по відношенню до нашої держави. Але я от думаю про те, що це ж насправді також дуже цікаво, що президент Зеленський почав так реагувати із закриттям каналів, і зараз з Шарієм, тому що, ну, могло бути по-різному, могло не бути цієї реакції. І ще справді там, ну, рік тому це здавалося б чимось теж дуже дивним, і ми би, не знаю, чи повірили, якби нам сказали, що будуть закривати російські канали, і що буде таким чином відбуватися. І мені здається, що те, що ми про це також не мовчимо і піднімаємо постійно ці теми, і наголошуємо, що Шарій, він ворог, тому що він робить ось це і це. І він і так висловлювався про західників, зокрема. І він далі говорить, що це громадянська війна на Сході, а Україна – це колонія. Чи як він, ну, як він це артикулює на сотні тисяч людей, які в його в Ютубі дивляться. І якби ми не говорили, що це зле, і не повторювали з ефіру в ефір, ну, можливо, все-таки не даремно це все. Ну, реваншистські настрої, вони трішки відступають, і це дуже добре, коли навіть Усик заговорив українською мовою і сказав в ефірі, в принципі, десь там намагається, та? І закликає там і футболістів, які говорять російською мовою, такі переходи на українську. Можливо, все-таки вони не те, що бояться, а можливо, вони до них нарешті доходить і це якась проукраїнськість. Нарешті і до них. Я тут хочу підтримати неоднозначно, абсолютно, журналіста львівського Остапа Дроздова, який каже, що просто українська влада, яка раніше опиралася саме на, можливо, центральну, південно-східну аудиторію, а не західну, вона зрозуміла, що ці люди, які їх начебто підтримують, їх будуть підтримувати лише в домівках. І вони ніколи в складний процес не зможуть в складний час їх підтримати, вийшовши на вулиці, що може зробити Західна Україна, якій щось не подобається. Бо ті люди просто сидять вдома і підтримують, і все. І їм, а це вже питання, наскільки їм та цікава держава. Їм просто цікаво перебувати десь, да, щоб було вдома комфортно, і холодильник був повний. Тому це таке світоглядне питання. Давайте все ж, якщо повертатися до Революції Гідності, послухаємо пані Дегдалович, її чоловік загинув на Майдані. І от що важливо людині, яка є безпосередньо, ну, вона постраждала від подій Революції Гідності, втратила близьку людину. Що їй важливо в ці дні? Для нас важливо, щоб люди, які туди прийшли, вони подумали. Люди загинули, віддали життя. А що можу зробити я для того, щоб ці ідеї впровадити в життя? Але дивіться, це вона говорить про владу, яка приходить щороку вшановувати якось, віддавати честь на Майдані Незалежності тим, хто загинув. І минулого року там була ситуація з тим, що не пускали родини загиблих, йшли покладати квіти президент. Але все ж таки, я от теж хочу це відзначити, що минулого року ця тема для влади, вона була тема Майдану. І тема вшанування жертв, вона була така, дуже мимоволі вона прийшла. Угу. Тобто Зеленський поклав квіти, все. Цього ж року набагато більше і заяв, і різної інформації. Зокрема, в парламенті генпрокурорка Ірина Венедіктова заявила, що справи Майдану вже там на якомусь завершальному етапі, і вони дають собі час до кінця року поставити крапку, відправити в суд всі основні справи, які ще досі не в суді по тих чи інших причинах. Тобто вже звучать, це політичні заяви. Вона прийшла прозвітуватись, це вже дуже добре. Так, вже там когось вони збираються знову ж таки судити хоча б заочно. Хоча згадаємо Луценка. Родини загиблих на Майдані не вірять в історію з тим, що реально щось вдасться довести до кінця, тому що вони знають випадки людей, які вже втекли до Росії чи до Криму. Вони знають випадки, коли обмінювали цих беркутівців, які би мали сидіти, ну, які фактично були затримані за обміном з військовими нашими.
ніби й хороша справа, так, тому що звільнили наших людей, але нема того справедливого покарання для тих людей, хто реально стріляв. Ну і ми вже не говоримо про те, що ті, хто стріляв, були лише виконавцями. І були люди, які віддали їм цей наказ тоді відкрити вогонь по мирних людях на Майдані. І ось ці замовники, чи будуть вони коли-небудь названі, чи ми почуємо ці прізвища, ну, я не знаю. Дуже хочеться на це сподіватися. У нас 20 секунд. Підсумовуючи, наша влада завжди має пам'ятати, що вона є всього-навсього обрана народом. І якщо народу щось не сподобається, і ми Майдани вже всі пам'ятаємо, то українці знають, як змінювати владу в різні способи, і виборче, і невиборче. Тому давайте підсумуємо коментарем ще одного пораненого на Майдані. Він важливі речі говорить. Прості, але важливі, пан Соломанчук. Незнайомі люди в центрі нашої столиці згуртувалися, не лише виконуючи якусь роботу, а рятуючи життя незнайомих людей. Самовіддано і самопожертвою. Це показує нашу націю, її силу. Власне, напевно, і краще не підсумуєш. Ми зараз завершимо, напевно, на таких позитивному настрої, тому що і розмова вийшла такою позитивною. Бачимо якісь такі зрушення в поборі оцих реваншистських та настроїв. І це дуже добре. Я вам дуже дякую за те, що прийшли сьогодні до нас. На Радіо Голос це були Наталя Струк і Віталій Крутяков, ведучі шоу «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА. Дякуємо тобі, до зустрічі. Підписуйтеся на канал в Ютубі.